В дитинстві я дуже любив гратися з тістом. Мені подобалося пісочне тісто найбільше, тому що з нього можна було зробити смачні печива. Але після того, як я поїхав до Франції, я навчився готувати ще одну смачну страву з цим тістом. Називається ця страва кішлере. Для приготування цієї страви нам потрібно досить багато інгредієнтів, але я впевнений, ми з цим справимось. Треба борошно, вершкове масло, яйця, вершки, молоко, дрібка мускатного горіху, шинка не копчена, твердий сир та цибуля. Якщо ви чуєте кішлорен, це означає, що у вас буде тісто, а також буде начинка, основою якої є цибуля, сир та шинка. А якщо ми чуємо просто кіш, це означає, що це буде відкритий пиріг із пісочного тіста. Пісочне тісто я обожнюю, тому що воно таке як пластилин. Воно мені нагадує дитинство, коли ти можеш брати і ліпити різні прикольні фігурки. Тому для того, щоб зробити ідеальне тісто, потрібно зробити просто з борошна, яєць та води ідеальний пластилин. Тому що, давайте робити. Беремо ємність, додаємо до неї борошно. Борошно просіяне, приблизно десь 250 грамів. Ось так. Далі, беремо дрібку солі. Додаємо два яйця, одне, друге. Додаємо дрібку, точніше не дрібку, а трішки молока і трішки води. Ось так. Для того, щоб тісто було м'яким і таким трішки незвичним, я додаю молоко та воду. Але, знаєте, за класичним рецептом цього можна і не робити. Далі беремо вершкове масло. Воно повинно бути трішки м'яким. Нарізаю ось такими досить великими кубиками, відправляємо все до борошна. І тепер треба все ретельно розмішати до однорідної маси. І це найприємніший момент. Завжди треба робити з любов'ю чи з відкритим серцем. Треба думати про якісь позитивні думки, тому що коли ти працюєш з тістом, якщо у тебе не позитивні думки, то тісто ніколи не вийде. В чому це секрет? Я так і не зрозумів за свої 32 роки життя, але в чомусь той секрет є. Отож, нам потрібно вимішувати тісто до того стану, поки воно не стане еластичним та схожим чимось на пластилин. Мені здається, що це зараз ідеальна консистенція, ідеальне тісто, яке можна розкатати. За всіми секретами та правилами треба його відправити до холодильника хвилин на 20, щоб масло взялося більш такою пружньою структурою. Але мені здається, що якщо ми швиденько його розм'яли, то можна вже відразу випікати. Тому що я не люблю чекати, щоб тісто довго підходило. Для мене це завжди дуже важка тема, тому що я хочу відразу швидко приготувати та поїсти. У мене є невеличкий секретик. Можна взяти тісто, розкласти його на пергамент. Ось так. Кладемо тісто на пергамент і накриваємо іншим шаром пергаменту. Після цього беремо скалку і починаємо ось так тісто розрівнювати. Таким чином тісто не буде прилипати до скалки. І воно рівномірно і гарно розрівняється. Беремо ємність і обережно покриваємо її тістом. Є. Розрівнюємо. Треба, щоб тісто було однакової товщини і рівномірно розрівнялося по всьому об'єму. Беремо скалку, зайве тісто просто отак прокочуємо і знімаємо. Тепер треба зробити невеличкі уколи. Я це роблю для того, щоб тісто не піднімалося під час приготування. Тепер відправляю тісто до духовки, температура 180 градусів на 15-20 хвилин. Тісто будемо готувати в два етапи. Завжди це робиться для того, щоб воно рівномірно пропеклося. Тому що якщо ми зараз відразу заліємо сюди начинку, то начинка буде готова, а тісто буде сире. І це не дуже добре. Тому спочатку підготуємо трішки тісто. Такий у нас секретик. А після цього додамо туди начинку. І я впевнений, що це буде ідеальний кішлорен. Чому ідеальний? Тому що мені здається, що я намагаюся робити лише такі рецепти. Поїхали! Ну а поки готується тісто, зробимо начинку. Для цього треба взяти цибулю. Вже вона в мене почищена. Хоп. І нарізаємо її кубиком. Треба всі інгредієнти нарізати кубиком. Якщо ви хочете, щоб був більш насичений смак цибулі, то можна нарізати це досить великими кусками. Якщо ви хочете, щоб цибуля була лише після смаку, то нарізати це дрібними кусками. Все дуже-дуже просто. Тепер беремо бекон, шинку або будь-що схоже на шинку. Головне, щоб вона була не копчена, тому що копчена шинка, вона має такий досить поганий аромат, і вона може нам повністю вбити весь смак нашої страви. Тому намагайтеся купувати шинку без аромату. Ось так, і тепер нарізаємо так само досить невеликим кубиком. Переберемо ємність, перекладаємо сюди шинку, цибулю. Беремо терку, мою улюблену, і натираємо сир.
трішки молока небагато, трішки вершків, ось так, одне яйце. Насправді я вам показую якийсь звичайний базовий рецепт, але ви можете експериментувати, додавати більше сиру, іншу шинку, інші спеції, але повинно, щоб був молоко, щоб було, щоб були вершки та сир, тому що все це разом, воно об'єднається в одну масу. Тепер треба це все посолити. Перчимо. Чекаємо ще хвилин 5-7, поки доготується тісто, і будемо заливати та далі випікати. Подивіться, воно підпеклося, трішки приготувалося, і найголовніше, що воно не піднялося. Скажу англійською мовою, це unbelievable. Ось так рівномірно треба все розрівняти. Хоп-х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 оп. І відправити назад до духовки. Пройшло десь півгодини. Саме з того часу, як я поставив пусте тісто до духовки, і зараз я вже маю надію, що я зможу скуштувати крутий традиційний кіш Лорен. В мене вийшла ідеальна, подивіться, яка ідеальна шкоринка від сиру, але якщо у вас такого не відбудеться, то можна просто збільшити температуру в духовці від 180 до 300 градусів на декілька хвилин для того, щоб максимальний вогонь, максимальна температура була зверху і сир так розтанув. Але якщо і це вам не допомогло, то обов'язково візьміть ще сиру і натріть ще більше сиру для того, щоб шкоринка все ж таки була, тому що без неї кіш Лорен не кіш Лорен. Отож, тепер можна його їсти, але для цього треба, щоб він трішки охолов, тому що якщо буде гарячим, буде не дуже приємно вашому роту. Тому чекаємо і будемо куштувати. Для мене завжди була загадкою, як правильно їсти кіш Лорен, тому що якщо я зараз його переверну, то вся начинка випаде. А як його діставати звідси, не зрозуміло. Але є рішення, є лопатка! Дуже схоже на ту, якою нарізають піцу, але трішки іншої форми. Тому нам треба ось так. Вирізаємо тісто. Ось так. Оп. І дістаємо один гарненький шматочок. Ось так. Це фотографія, яку треба робити на виставку. Євген з кіш Лорен. Хватить говорити, треба куштувати. Насправді тепер я все зрозумів, що нагадує мені кіш Лорен. Я давно не міг збагнути, на що він схожий. А він мені схожий на цибулевий пиріг, який я готував чи їв ще років 20 назад. Переходьте по посиланню, яке є під цим відео, на мій сайт. І на цьому сайті приготуйте цибулевий пиріг. Він чимось схожий на кіш Лорен, але кіш Лорен, звичайно, смачніший. Вершки, хрумка цибуля та шинка. Це саме те, що нереально круте, і найголовніше, що цей пиріг смачний як теплим, так і холодним. Якщо ви візьмете цей пиріг, кладете до холодильнику, завтра зранку можете його порізати і скласти собі на роботу, або скласти вашій дитині до школи, і він буде абсолютно смачний. Його не потрібно розігрівати, його можна їсти холодним, його можна їсти гарячим, його можна їсти зранку, в обід, ввечері. Це ідеальна страва для всіх випадків вашого життя. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково приготуйте цей рецепт. Сфотографуйте. Можливо, воно буде не дуже гарне, але нічого страшного. Фотографуйте і заливайте до себе в Instagram в сторіс. По цьому посиланню Клопотенко я вас знайду та залю до себе в сторіс. І ви побачите, що багато людей в цій країні готують круті страви. І як завжди, не забувайте тиснути лайки, підписуватися на мене та коментувати. Коментуйте, щоб додати до моїх рецептів. Можливо, є якісь ідеї, можливо, є якісь побажання. Я буду намагатися всіх виконувати. З вами був я, Євген Клопотенко, та це був мій YouTube-канал. Я пішов далі їсти. Чайки! Ням-ням! Я все поїв.